Я бачу, у тебе малий прям фанат. Навіть з розмальовкою своєю прийшов. Безпотренячий ультрас, так би мовити. І не кажи. Він навіть хотів собі татуху зробити. Я ледве відмовила. Зробили тимчасово. Владік, покажи руку. О! Це добре, що він не фанат Лаври, а то б купола йому не дуже личили. Боже, а це що в нього за волосата гідра? Це Дантес. Та ти що? Ну, прямо один в один. Ой, добре, що вже стирається. У нього завтра день народження. Я навіть не знаю, що йому подарувати. Питаю, що, а він каже, щось з псом-патроном. Я вже гадки не маю, що і є з тим псом-патроном. У нього вже все є. Владік, скажи, а ти б на день народження не хотів велик чи PlayStation? Ні, щось з псом-патроном. Ясно. Просто він минулий день народження в підвалі провів під обстрілами. Я хотіла, щоб цей був незабутній. Розумієш? Так от проблема з тим псом, пес би йому бороду лизав. Ой. Слухайте, а можливо я можу допомогти? Зараз, секундочку. Алло? Аліна, чуєш, а ми колись з тобою про пса-патрона говорили, і хтось сказав, що його знає. Так, пам'ятаю, але не пам'ятаю. Тоді Саша з Ірою сиділи. Ні, це не я була. Ну, або Саша, або Аліна. А, це ж ти. Значить, Саша. Ага, знаю, тільки не самого патрона і не я. Це Кирило мій дружить з військовим, підрозділу якого підпорядковується пес-патрон. Супер, супер, дякую, Саша. Да, давай. Все, буде малому сюрприз. Новий день настав, не такий, як старий. Імітація життя, забуття старих правил. Мені на майбутній час недоступні стали. Всі назад низький старт, фініш став для нас далі. Жити. Саш, Сашенька, Санечка, Олександро, я тобі ще раз пояснюю. Бути знайомим і один раз бачитися – це різні речі, розумієш? Ми просто одного разу на зупинці кави попили, і все. Ну, добре. Добре, я щось придумала, але я обіцяти не можу. В сенсі, блін, ти пообіцяла? Добре, давай на зв'язку. Що там? Саша пообіцяла малому завтра на день народження пса-патрона. Якому малому? Коли ви вже встигли? Ти що, тютю? Якомусь малому. Якому якомусь? Та звідки я знаю? Коротше, на завтра треба пес-патрон. І де ти його будеш шукати? По-перше, не ти, а ми. А по-друге, я думав, ти щось запропонуєш. Ну, можна зателефонувати хазяїну пса-патрона. Хорош! А номер ми його де візьмемо? Дякую, блін, за допомогу. Ага, ага. Ну, може, хоча б 5 хвилин. Ну, а якщо ми під'їдемо? Зрозумів, добре, дякую. Гарного дня. Ну що? Та нічого. Цього пса-патрона графік розписаний на 2-3 тижні вперед. Ти що, з Арістовичем розмовляв? Ха-ха-ха! Особливо обхохочеться малий, коли взнає, що ніякого пса-патрона не буде. Чуєш? А може йому днюху перенести? А що? Буде святкувати по новому стилю. Зараз це мейнстрім. Чуєш, в мене таке відчуття. Що ти десь купив збірку тупориліших ідей і зараз мені їх звідти пропонуєш? Та я приколюю, що ти? А-а-а. Так може ти приколіст і Саші скажеш, що ніякого пса-патрона не буде, а? Та не панікуй. Саша все зрозуміє.
да? Я просто не розумію, як так можна було облажатися? Треба було просто домовитись з собакою. Просто собакою, Саш? Мухтар просто собака. А це пес-патрон, він зайнята людина. Точніше, зайнята собака. Я дуже рада. А мені тепер що робити? Я вже сказала Насті. Настя сказала мамі малого. Мама сказала малому, він же щасливий, чекає. Вітаю. Ти зіпсував день народження дитині. Я? А хто? Піздець. Тепер йди до Насті і сам все їй скажу. Саша, ти ж знаєш, у мене дуже довго зростаються кістки. І взагалі, навішала, блін, на мене своїх проблем. Сама їх вирішую, якось сама викручуюся. Добре, ти до мене вночі підійдеш, я тобі те саме скажу. Ой, налякала. Угу. А ти про секс? Саш, ну просто сама їй признайся. Настя нормальна, вона зрозуміє. Ми ж розуміємо. Та я впевнений. Я розумію. Серйозно? Та, звичайно, ні, Саша. Ти взагалі нормальна. Як я скажу малому, що подарунку, на якого він так чекав, не буде? Ну, а які в нас ще є варіанти? Треба сказати одразу, щоб він засмутився зранку, а вечором вже все, був веселий. Mm-hmm. Настя, це діти, вони дуже швидко все забувають. Ти звідки знаєш? Я з Кирилом живу. Доброго дня, дівчатка. Добрий день. Так, Владічок. Ну, чого дзвонили? Так, значить, з приводу дня народження. Ой, ще раз вам дякую, дівчатка. Ну, це щось неймовірне. Владик покликав друзів на день народження. Всі очікують зустрічі з псом-патроном. Правда? Це буде кращий день народження в моєму житті. Ну, так чого звали? Ми просто хотіли сказати, що якщо вам немає де святкувати, ви можете тут. Я за столики домовлюсь. Правда? Угу. Дякуємо. Тільки... Ну, що? З мене торт! Чудово! Торт! Єдине, що треба придумати, що на ньому буде зображено. Дайте їй час. Вона в нас трохи тугувата. Пес-патрон. Звісно, пес-патрон. Я трошки туйо. Дякую. Будь ласка. Дякуємо. Дякуємо. Та ми що? Ми побігли. До побачення. До зустрічі. До побачення. Пока. От ти сцикло. Сама сцикло. Ага. Ага. Ну, понятно. Давай. Що? Що-що? Ці два стекла нічого не змогли сказати. Давай. Це капець, звісно. Та да. Можна ж було якось набрати сміливості та сказати. Ну? Ну, так скажи. А чого я? Я взагалі цього малого не знаю. Може, ти скажеш? Ні, я не обманюю жінок та дітей. О, хлопці, привіт! О, привіт. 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 Чуєте? Але знаєте пса-патрона? Ні, ми кота Джавеліна знаємо. Mm-hmm. Та ну, ми серйозно, пацани. Ну, звісно, знаємо. Його в Україні кожен собака знає, а що? Я маю на увазі, може є якийсь контакт такий, щоб, ну, типу, щоб стопудово не відмовили. Нам дуже треба пес-патрона. Коротше, записуй, у мене є прямий номер. Реально? Давай. 0,50. Ага. Гав-гав-гав. Гав-гав-гав. 7. Та ви чо, пацани? Ну я жартую. Бляха, мені цей пес-патрон же мерехтить повсюди. Мені теж. Зачекай. У мене є ідея. Ні, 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 не просто патрон, а пес-патрон. Розумієте? Пес! Пес! Ви не розумієте, це пес, це я не вам. Це я про патрона. Коротше, ви встигнете переробити? На завтра не можна, бо у дитини день народження сьогодні.
Дякую. А це що за солодкий ленд-ліз? Сам Америка передала? Це пес-патрон. Ну, я сподіваюся, у малого добре з фантазією. Слухай, а може ми самі цього пса тут домалюємо, а? У мене вершки після Сережі залишились. Ні, ну а що, можна. Чекай, всень ці вершки від Сережі. Саша, ти давай, не відволікайся, шукай фото пса. Все, я за вершками. Всень ці вершки після Сережі лишились. Най! Привіт. Нам потрібен твій костюм. Копись, як в Термінаторі? Та не те саме. Там в малого день народження, треба, щоб ти приїхав. А, та не проблема. Супер! Тоді сьогодні о 5-й вечора. А, ні, стоп. Сьогодні я не зможу. Чого? Що у тебе такого важного? Там на півчаса приїхати. Сьогодні в мене побачення з Жеком Горобцем. З ким? Ну, тут у нас дівчина теж працює в костюмі Джека Горобця. От ми з нею познайомилися сьогодні, перше побачення. Блін. Слухай, а дай нам костюм на вечір, а? Та ви що, мене за нього вб'ють. Та ну не просто ж так. На, дивись. Ось тобі. Зара. Зара дам. Диви, 500 гривень. Нормально буде, а? Зі своїм Джеком Горобцем на чорній жемчужині порозважаєтеся. А ми потім тобі після дня народження повернемо його. А. Ну, стоп, а де гарантія, що ви його потім в цілісності привезете? Давай ми тобі щось в залог залишимо, типу... О! Годинник. Монтана? Монтана. Круто, давайте. Тільки чекай. Годинник дорогий. Де гарантія, що ти з ним нікуди не здреснеш? О! Я можу телефон залишити? Давай. А, стоп. Телефон теж не дешевий. А де гарантія, що ти потім прийдеш? Цепочка. Серебряна повністю. Давай. Хоча стривай. Так. Послухайте, поки ви один одного не роздягнули до кінця, давайте зупинимось. Ну, не є же проста людська довіра. Йокали мене. Ну, ми же люди, ну. Згоден. 5000 гривень залог за костюм. Це добре, що ми хоч на таці спробували, а то б ще дитині торт спсували. Це очі? Це Настя, це вуха. Боже, Саш, ну що ти малюєш? Ну це дитяче свято. Ну? А, так це хвіст. Спереду. Ну, типу він сидить так. Ти казала, що в тебе була п'ятірка з малювання. Так. Стільки тоді вже була 12-бальна система. От халтура. Чекай. Ульом? Та ти що? Серйозно? От бачиш, а я казала, що інколи треба дати люлей, щоб процес зарухався. Ага. Давай. Є супер новина. Що там? Путін лапи надув? Блін, Настя, ну не настільки супер. Коротше. Кирило все вирішив, пес-патрон буде. Це добре, бо з тортом якась шляпа. З тортом, до речі, теж є ідея. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, dear Владі! Happy birthday to you! А що це таке? А ти придивись, це ж пес і патрон. Прикольно? Ну так. Слухай, а давай ми зараз його заберемо, поріжемо і повернемо. Саша, ідея просто бомба. Що? Де Ігор з Кирилом? Я дзвонила, вони трубку не беруть. Ну так давай їм перезвони, бо якщо вони не прийдуть, то їх з цим тортом придушу, блін. Прямо, прямо, прямо. Ще прямо. Тут щось бачиш? Прямо. Ага. Чуєш? Блін, мені хтось дзвонить. Можеш телефон мій знайти?
Давай. Де він був? А! Це не він. Чекай. Вибачай. Зараз. Так, все, я більше не можу. Я зараз здохну. Що таке? Та тут спекотно, як в хамамі. Я зараз знепритомнію. Так, ти тримайся давай. Ти що хочеш малому день народження зіпсувати? Там 40 хвилин потанцювати, та й все. Кирил. Да, я тут. Так, добре, знімай давай. Ну що, дітки? Хто чекав пса патрона? Хто тримає цей район? Пес патрон! Хто веселий чемпіон? Пес патрон! А ну, діти, швидше! Давай, Владичек, бігом! Хай, гайз! Привіт! Слухайте, а можете пса потримати, поки я посилки заберу? Це ж найпопулярніший пес. Сподіваюсь, ви про собаку? Ну, так. Ну, це ж пес патрон. Ну, половину ви вгадали. Це дійсно пес, але ж не патрон. А, ні? Капець, він схожий. Ну, да, це ж порода така, але це ж дівчинка. Песологиня, як то зараз кажуть. Слухай, Кирило з Ігорем сьогодні цілий день пса патрона шукали. Просто, ну, малого днюха, хотіли їх познайомити. Так, а ми з Ванесою при чому? Операція двійник. Mm-hmm. Обманути дітей. Супер ідея. Ну, це ж в облагу. Ну, це інша справа. Тільки нам буде потрібен маленький броник. У Рустіка є такий. Що? А, смішно. Ви будете здивовані, але в мене реально такий є. До побачення, пес-патрон! Ти найкращий! Дітки, за стіл! За стіл! Швиденько! Так. Тобі все сподобалось? Дуже. А коли буде справжній пес-патрон? Я тепер не тільки виглядаю як пес, ще й воняю як псіна. Що, вони там задоволені? Да, дуже сильно. Фу, супер. Але... Що але? Я що, не так якось танцював? Ні, ти красавчик. Просто малий все ще чекає справжнього пса-патрона. Блін. Ну, нема у нас пса-патрона. Що ми тут зробимо? Нема! Ладно, піду скажу малому, що, ну, не буде пса, не буде. Кирил, чекай! Оп! Ай! Кирил! Це місце пом? Чемпіоне, ще раз днем народження тебе. Слухай, хотів сказати, знаєш, життя, воно така штука, що інколи в житті треба... Інколи в житті мрії здійснюються. Треба тільки півгодинки зачекати. Що? Все, давай. Ого! Так, він вже їде сюди. Слухай, це... Чекай. Така... Де, ну, патрон у пса-патрона? Це ж сучка. Ну і що? Хто там буде дивитися? Порода така сама? Та сама. Все, коротше. Так а якщо діти помітять? Так, по-перше, не всі такі збочені, як ти, дивитися під хвоста собакам. А по-друге,
Головне, щоб спіногризи задоволені були. Погоджуюсь. Жилетка почув. Слухайте, хлопці, дівчата, я вам дуже-дуже-дуже дякую. Це щось неймовірно. Діти просто в захваті. Та перестаньте, ми їх задоволені. Слухайте, а може вам треба вже пса-патрона забирати? Він же зайнятий. Та все ок, йому теж треба відпочивати. Він для такого навіть відгул взяв. Що ви кажете? Серйозно? Блін, мой, ти такий молодець. Дякую тобі. Дістати справжнього пса-патрона – це, напевно, дуже складно. Так, це дуже складно. Тому я сподіваюся сьогодні на дивіденди. Діти! Діти! Що там сталося? Ні, він вже 5 хвилин на неї гавкає. Як? Слухайте, це ж пес-патрон? Може, він там вибухівку учує? Та яка вибухівка? Де її тут взятися, ну? А я взагалі-то тут цю машину ніколи не бачила. А вона тут самого ранку стоїть. Ну, пес-патрон не стане так просто гавкати, він же занадто розумний для цього. Та що? Яка вибухівка, я вас прошу? Може, йому просто фарди не подобаються? Ну. Слухайте, там якась коробка. Там точно вибухівка, я... Так, вибухівка. Діти, викричати, діти! Який номер ДСНС? Слухайте, ну треба ж сусідів попередити, щоб евакуювалися. Що? Заспокойтеся, нема ніякої вибухівки. Що викриття? Вибухівка, я вам кажу, вибухівка, сам ж такий. Це не справжній пес-патрон. В сенсі не справжній. Отак, не справжній. Ми справжнього не знайшли. Тому привезли просто схожого пса. Це взагалі дівчинка. Ви мене обдурили? Та ні, ми не обдурили, просто... Та це ж такий самий пес, просто не патрон. Дякую. Чого всі такі сумні? Через тебе, блін. Ого, от це прильот. Яким боком? А чия була ідея оцього пса за пса-патрона видати? Блін, так я хотів як краще. Ну, подивись на своє краще. Та сиди. Так а що ти на нього налетів? Ми ж теж були не проти. Ну да. Вибач. Нащо ти взагалі сказав, що це не справжній пес-патрон? Будь-що міг сказати. Ладно, ходімо, Ванесса. Нам тобі ще нового хазяїна шукати. Стривай. Вона що, безхатько? Поки що так. Слухайте, в нас є ідея така. Коротше, ми можемо цього пса малого подивити. Класна ідея. Чому? Давайте. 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 Зараз. Ладічек. Ладічек. У нас для тебе є ще один сюрприз. Кирил. Коротше, оце все, це був наш геніальний план, щоб подарувати тобі основний подарунок. І це ось цей пес. Та-дам! Та-дам! Ви думаєте, я нічого не зрозумів? У вас з самого початку все пішло не по плану. Зараз ви мені даруєте цього пса, щоб я не розстроювався. Але я дуже щасливий. Я завжди мріяв про пса. Дякую тобі, Кирил, якщо це твоє справжнє ім'я. Знайомся, це Ванесса.
день сьогодні був божевільний. Але головне, що він скінчився. Я тебе дуже прошу. Будь ласка, без мене нікому нічого не обіцяй, добре? Обіцяю не обіцяти. До завтра. Що? Завтра треба тьоті Наташі і котів завезти. Я вже пообіцяла, вибач. Саша, блін. Але пам'ятаєш, я сьогодні тобі ще дещо пообіцяла? Ну, такі обіцянки треба виконувати. Давай просто поспимо. Пошлю тебе.